світу підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Всі сплотилися, всі, всі люди, вся Україна, всі, навіть дітки маленькі, які збирають на допомогу на ЗСУ. Ну як? По-любому перемога буде за нами. Палає, іще палає, русський корабль ніде геть-геть. Умнічки, воно знаєте, як чувствується ця підтримка, коли ти там? Я коли дізнався про ваш проєкт, не міг сюди не приїхати, тому що те, що ви робите, це дуже зворушливо. Чистими серцями – це дуже те, що потрібно нам зараз. За вами майбутнє, ми все зробимо для того, щоб воно було світлим. І дякую вам за допомогу.